розгляд заяви Департаменту захисту довкілля та природокористування щодо погодження та включення до складу РЛП «Смарагдове джерело» земельних ділянок 160 гектарів, площі 23 гектара 55-61. Поставлю на голосування. Хто за? Фамілія Гриневич, Солодчик, Мамон, Ткаченко, Шевчук. Хто проти? Мороз, Калиниченко, Мецай, Дубина, девочка, Мирошник, Шевченко, Где ты Мирон? А новый Мирон, господи. Нет, я это... Шевченко, Роденко, Шевченко, Роденко, Оля. Шепин, Федоров. Хто утримався? Раз, два, по фамилиям, Головков, раз, 6, 7, 8. Ющенко, Судиться, все, рішення не прийнято.